На Східному фронті ситуація найнапруженіша. Щодня звідти приходять невтішні звістки. Так, нещодавно росіяни спалили дерев'яний всіхсвятський скит, який розташований у місті Святогірськ, що на підступах до Слов'янська. Однак найгучнішою подією став обстріл центру самого Донецька. За словами терористів із так званої ДНР, це зробили ЗСУ. Проте очі трохи розплющуються. Частина ватажків цього банду групування закликають не вірити Пушиліну і звинувачують його у провокаціях. Для чого це потрібно в першу чергу росіянам? Вони намагаються таким чином продемонструвати нашим міжнародним партнерам, що нам не можна надавати реактивні системи залпового вогню, саме сучасного зразку, західного зразку. Йдеться мова про М270 та М142, тому що нібито Збройні Сили України будуть використовувати цю зброю проти цивільного населення. 5 червня о 5 ранку на територію резервного автопарку миротворчого контингенту РФ у Придністров'ї дроном скинули 2 гранати, попередньо РГД-5. Починаючи з 24 лютого, диверсія в районі селища Володимир, яке підконтрольне невизнаній Придністровській Молдовській Республіці, не поодинокий випадок. Так, 2 тижні тому тамтешні правоохоронці затримали ще одного ймовірного диверсанта. І це не збіг. Це вже класична історія. Це класична історія, коли використовують ось такий тиск, морально-психологічний тиск на населення, щоб він вірив в першу чергу пропаганді та був постійно заляканий. Для всіх фахівців безпеку сегменту абсолютно було зрозуміло, що зараз в Придністров'ї постійно активно працюють представники російського ФСБ, і одна із головних задач — це підтримати напруження і створювати ситуації провокативного характеру. На кордоні з Білоруссю ситуація теж досі напружена. Росіяни підтягують туди ОТРК «Іскандер», а самопризначений президент Республіки Білорусь Лукашенко проводить мобілізаційні навчання на ділянках кордону з Україною. Однак військовий експерт Олександр Коваленко вважає, що ризику прямого нападу Білорусі на Україну немає. Як і раніше, вони можуть надавати свою територію для російських загарбників. Вона цього не зробила тоді, коли Російська Федерація лише починала повномасштабне вторгнення. Зараз Російська Федерація, вона вже аутсайдер. Ми бачимо, як вона програє цю війну, та приймати участь на боці програвшого участь у війні, ну, я вважаю, що це буде безглуздя. Але ми ж бачимо і те, що Лукашенко, він, який би він не був тиран та військовий злочинець, але армію свою він не надає для використання саме російськими генералами. Андрій Копілевич, новини 33 канал.